Быстрее.
перемогу в фіналі А здобуває Юлія Олішевська, Житомирська область. Прослухайте результати учасників фіналу А. Спів на 400 метрів серед чоловіків. Данило Даниленко 48-37. Володимир Кураков 48-85. Денис Тесленко 50-53. Михайло Тютюрников 53-98. Выдох, как тренер. Я пробегу, хорошо?
эстафету снимаю. Я не понял. Ну, давай.
На финиш пойдем. Thank you.